стартап Figure AI, який розробляє роботів, схожих на людей, залучив близько 675 мільйонів доларів із загальною інвестицією в 2 мільярди доларів. Серед інвесторів – Джефф Безос, засновник Amazon, Microsoft та Nvidia та інші компанії. З інформацією Bloomberg, Джефф Безос вклав 100 мільйонів доларів у цей стартап, компанія Біла Гейтса Microsoft – 95 мільйонів доларів, а Nvidia та фонд, пов'язаний з Amazon, попаяти 10 мільйонів доларів. У стартапі, який підтримують OpenAI і Microsoft, працюють над створенням робота, який має зовнішній вигляд та рухи людини. Компанія сподівається, що її робот Figure 01 зможе виконувати небезпечні завдання, недосяжні для людей, і сприятиме зменшенню дефіциту робочої сили. Також у проєкт інвестують інші технологічні компанії. Венчурний підрозділ компанії Intel вклав 25 мільйонів доларів, LG Innoec – 8,5 мільйонів доларів, а Samsung надав 5 мільйонів доларів. Крім того, інвестували також Parkway Venture Capital – 100 мільйонів доларів, Align Ventures – 40 мільйонів доларів, Arc Venture Fund – 2,5 мільйона доларів та інші компанії. Компанія OpenAI, яка раніше розглядала можливість придбання Figure, тепер інвестує 5 мільйонів доларів. Приблизно 2 мільярди доларів – це попередня оцінка і не враховує капітал, який залучає компанія-розробник робота-гуманоїда Figure. Це значне збільшення порівняно з початковою сумою в 500 мільйонів доларів, яку спочатку планувала отримати компанія Figure. Представники компанії Figure та інвесторів утримуються від коментарів або не відповідають на запити про коментарі. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!